Перевірки тривають. За минулий тиждень в Одеській області здійснили 515 ковідних рейдів. У результаті працівники поліції та Держпродпотребслужби виявили 550 порушень. За наявними даними, правоохоронці склали 75 адмінпротоколів та 478 постанов про порушення карантинних правил. Нагадаю, що після введення червоної зони вже перевірили 22 тисячі об'єктів та виписали понад 5 тисяч штрафів.